На сьогоднішній день ми зібрали вже більше 700 кілограм батарейок, ми зібрали близько 1500 ламп, ми зібрали також вже досить багато інших небезпечних відходів, такі як і медикаменти, такі як і відпрацьовані фільтри, такі як тара з-під миючих засобів, відходи електроніки і інші. Найбільш масово, звичайно, несуться батарейки, люмінесцентні лампи. Також ми зібрали близько 150 термометрів.